А мене виховувала бабця з дідусем. І вона заклала дуже потужний фундамент у вихованні, у толерантності, у терпінні, у розумінні. Дуже люблю бачити свій результат роботи. Коли ти приходиш, людина прикута до ліжка, не встає і не ворушить кінцівками, а після того, ти позаймався там 2-3-4 місяці, вона встає і йде додому сама. Дуже багато на теренах нашої області інших націй. І тому треба розуміти культуру, треба розуміти якусь мову, хоча б початкову. Тут без психології ніяк не обійтись. Україна, єднайтеся. Правда, ми того варті. Не дивіться, хто звідки родом і на якій мові розмовляє. Все, п'ю чай, біжу зараз пакую і до роботи. Синочка, синулечка, прокидайся, зараз тебе уроки мають початись. Боже, нічого не особливо. Ні-ні, взяв. У голові не паморочиться? Ні. Спина болить? Так. У попереку? Там, посередині. Посередині? Добре, я вас тримаю. А тепер випряміть спину. Випрямляємо, випрямляємо. Буде хрустіти, це нормально, ви вже знаєте. Ще, і ще. Плечі розправили, плечі розправили. Я вас тримаю. Ручками попрацювали. О, лопаточка хрустить. Добре. Власне, в мене бабця була медсестрою, мати лікар-акушер-гінеколог. Моя стежка була вже назначена ще в дитинстві. І пам'ятаю, що ще маленьким хлопчиком бігав і лікував дідуся, бабцю. Грався з фонендоскопом тоді, тому що були всі медичні інструменти в хаті. Загалом я починав ще з гінекології, потім була онкологія. Я в онкології відпрацював 9 років, інші не зможуть в онкології. Тому кожен знаходить своє місце. Власне, реабілітація почалася ще в 2000 році, коли моя мати перенесла інфаркт. І тоді не було такого розвинутого профілю, як реабілітації. Ми з мамою сіли, перелистали деякі матеріали. І отак ми вдвоєм потрошечки і вийшли. Її повинні були виписати через півроку, а виписали через 2,5 місяці. Повернувся до медицини і саме от, власне, по реабілітації. Спочатку були дітки по ДЦП, тобто вже було якесь підґрунтя. А потім просто випадково попалася одна особа після інсульта, потім інша. І знову ж почав піднімати літературу, інформацію, і так от прийшов до реабілітації. Спілкуюся з реабілітологами з Польщі, з Ізраїлю, допомагаємо один одному. Дуже люблю бачити свій результат роботи. Коли ти приходиш, людина прикута до ліжка, не встає і не ворушить кінцівками, а після того, як ти позаймався там 2-3-4 місяці, в залежності від степені важкості її захворювання, вона стає і йде додому сама. Є і такі хворі, яким я не можу допомогти. З тих чи з інших причин. В такому разі я стараюся досягти максимума. Якщо ми, наприклад, не йдемо, то хоча б щоб зробити таким чином, щоб не було контрактур кінцівок, верхніх або нижніх. Щоб пацієнт обов'язково зміг сідати самостійно. Щоб його можна було транспортувати, наприклад, на колясці, вивезти на вулицю або ще щось. Коріння моє йде з польських і німецьких родин. Польське коріння перевагу дає. Далі йдуть вже слупецькі і парадовські. Потім пізніше до цієї групи приєднуються карапчинські.
І ще трохи пізніше приєднується Потаковський. Приблизно до п'ятого коліна знаю родослівну. Підтримуємо відносини, навіть ті вже, які повиїжджали старші за кордон, то ми зізвонюємося. Цієї суботи татко нас нарешті прийшов трошечки раніше додому. То у нас таке кохання було. Три хлопці як обсіли його. Та не випускали, каже, бачиш, не вистачає. Цієї осені, що прийшла, попав кардіо з сердечним приступом. Як в тому фільмі казали, доктор рекомендував ходіть, я ходю. Ходю, так. Да. А ще дуже хорошо пити молоко і їсти курагу. Зазвичай у нас тут біля хати виходять жіночки, копають квіточки. То це не статку робити. Так, власне, там у вікні є мій городець. І клумбочка там ще не закінчена. Теж не доходять руки, не вистачає часу. І ще тут виноград є, яблунька є, вишня є, калина, як має бути. Два куща йошти, два куща чорної смородини, червона, біла смородина. Таку маленьку грядочку зробив, то в мене є чесничок, я оце зараз якраз вийшов. Потім зараз засію петрушечку, укропчик. І вже щось таке до... Базиліки, да, базиліки я люблю дуже. Без базиліку ми нікуди. Моя бабця, бабця Петронелла, світла її пам'ять, дуже-дуже впроваджувала культуру польську, релігію. Ну тоді костели Вижниці були зачинені, ми ходили до Української церкви, а коли вже була змога, то приїжджали сюди в Чернівці і ходили в костел на Боженка. Є представники різних національностей в мене. Католицька церква служить на різними мовами. Спільнота польська теж в нас чимала. Пана Станіслава Потаковського, якого я також знаю досить давно, ось як порядну людину. Дійсно, віруючу людину, практикуючу людину, яка в особливий спосіб береже і шанує свої корені, реалізує свою віру через добрі вчинки, допомагає людям в їхніх хворобах, в їхніх труднощах, щоб вони знову стали на ноги, щоб вони вели знову повноцінне життя. Це є таким певним авторитетом для нашої парафіальної спільноти. А мене виховувала бабця з дідусем. І в нас заклала дуже потужний фундамент у вихованні, у толерантності, у терпінні, у розумінні. Мої дідусі з бабцею розмовляли на семи мовах. Ми товаришували і з євреями, і з румунами, і з гуцулами, ну, з усіма тими людьми і сусідами, які нас оточували. Не я один етнічний поляк, є дуже велика спільнота, і ми товаришуємо, ми зізвонюємося, ми спілкуємося, ми поздравляємо один одного зі святами нашими культурними. І навіть ті поляки, які повиїжджали, наші чернівчани, все ж таки присутня ностальгія, тому що там, де рубали пуповину, там іде от енергетичне збагачення. Тому не можна сказати, що мені тут некомфортно, а ось я переступлю кордон до Пшемисля, і мені там буде комфортно. Ні, мені комфортно серед вихованих людей, освічених людей. Ну і якщо би так сталося, що я все ж таки переїхав до Речі Посполитої, то все ж таки шматок мого серця залишиться тут. Мої дідусь з бабцею дуже гарно співали. І мати моя теж співала. Безумовно, ця культура у нас традиційно так взрощувалась, да, і охоронялась. Так ми спілкувалися, передавали один одному. Ну, а потім пізніше так вийшло, що в мене немає слуху, я поганий співак.
Ну, проявив себе ще коли вчився в КВНі. Потім деякий час я діджействував, 4 роки, як мене запросили єврейський театр «Естер». Коли вони організовували цей театр, вони мене знали вже, вони знали, з чим я займаюся, і просто запропонували, що ось є харизма, попробуй, давай, приходь. Потім пішло кіно. Мій товариш запропонував знятися в кінострічці «Легенда Карпат», яку він знімав. Я дуже тим загорівся. Не те, що зацікавився, а просто загорівся. От скипіла кров. І так понеслося. Там познайомився з іншими акторами, з іншими режисерами. Потім приїхала група до нас в Чернівці знімати «Віддану». Подзвонили, прийшов. Теж почали займатися. Це все захоплююче. Після чого віддав свого старшого сина на навчання театральної студії при нашому театрі імені Ольги Кобилянської. І від цього знову ж пішов сніжний такий ком. Ми зрозуміли, що треба розвиватися, що акторська майстерність повинна бути дуже широкого плану. Театр від сінема відлічається дуже різко. В кіно ти можеш зробити декілька дублів. Так чи інакше, дублі відбуваються, тому що міняється ракурс камери, міняється положення акторів, світло. І ми переграємо. Ми це переграємо. Нам є така можливість. В театрі ти повинен це зробити відразу. Дубля немає в театрі. В театрі треба чітко розуміти позицію свого тіла, до кого ти звертаєшся, як ти звертаєшся. І щоб ти побачили емоцію, щоб почули звук, щоб побачили рухи тіла. Тому що це все гра. Це все емоційний стан твого героя, якого ти повинен передати глядачу. На сцені ти, відповідно, тут же получаєш візаві. Зіграв погано, тебе засвистять. Зіграв хорошо, сподобалося, тобі аплодують. І ти получаєш безумовний кайф. Коли ти в кінці виходиш і своїм колективом кланяєшся, ти вже навіть залу не бачиш. Ти десь в софітах, ти десь під люстрою, ти лише чуєш цей гул, ці аплодисменти. І в кінці ти повністю виснажений. Мені подобається сама гра. А коли йде таке переплетіння різних героїв, подача характерів різних, ну, це мене більше захоплює. По своїй натурі люблю складності. От, наприклад, чим складніший діагноз, тим мені цікавіше зайнятися реабілітацією, виздоровленням пацієнта. Чим складніша роль, тим мені цікавіше її опанувати і зіграти яскравіше. Ми загубили мораль. Ми загубили, на жаль, повагу один до одного. Люди злі. Да, я розумію. Фінанси, війна, невпевненість, хвороби. Ну ми всі у цьому котлі варимося так чи інакше. Ми ж не тільки мораль і терпіння загубили, ми і культуру загубили. О, творчості, да, мені хочеться стати кращим. Я розумію, що я не буду таким дуже відомим. Я розумію, що якщо будуть якісь головні ролі, то це виключно в театрі. Можливо, там одна, аж дві максимально в кіно. Нехай буде для мистецтва моя така маленька мідна лепта, але я її внесу. Мені хочеться покращити свої знання в медицині. У мене був перший пацієнт, який мав наслідки після перенесеного ковіду. Я справився з ними. Хвала Богу. Але будуть інші хвороби. І завжди треба тримати руку на пульсі. Власним прикладом я виховую дітей. Переживаю і завжди переосмислюю свої вчинки по відношенню до своїх дітей. Яке вони будуть мати обличчя потім в суспільстві, коли виростуть і підуть вже з
домашнього сімейного гнізда батьківського і буду самостійні. Я хочу знати і бути впевненим, що це все виховання, яке колись мені передали дідусь з бабцею з мамою, будуть у моїх внуках.